Київ відвідає Ентоні Блінкен. Це державний секретар Сполучених Штатів. І він приїде до Києва. Минулого разу до Києва він приїздив, до речі, 8 вересня 2022 року, тобто фактично рік тому. І дуже цікаво, як кажуть, співпадіння чи ні, побачимо, але відбувається це відразу після того, як президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрічався із російським диктатором Путіним. І після зустрічі у Сочі Ердоган спочатку казав про те, що Україна, мабуть, повинна бути трошки м'якшою, аби досягнути чогось із Росією. А потім, мабуть, після того, як подумав про цю зустріч і відійшов від вражень неї, сказав, що жодної обнадійливої перспективи миру, війни Росії проти України наразі він не бачить. Це він сказав журналістам після візиту в Сочі та зустрічі із Володимиром Путіним. Повторююся, про відновлення зернової угоди, що заявляли головною метою цієї зустрічі, лідери держав так і не домовилися, а Путін, який сам її і зірвав, звісно, звинувачує у всьому Захід, санкції і Україну. Ну, а на слова Ердогана, що, мовляв, Україні варто пом'якшити було б свій підхід, наша держава відреагувала, угода має бути відновлена, але не за рахунок шантажу. Це я цитую слова міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Він наголосив, Росії не можна вірити і тому нам потрібно розвивати альтернативні морські коридори. Цю тему будемо продовжувати із нашим наступним гостем. Доєднується до ефіру головного завдань Віталій Ярмоленко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Вечір добрий і слава Україні! Вітаємо! Героям слава! Доброго вечора! Пане Віталію, ну, мабуть, почнемо ми із цієї останньої топ-новини. Так, Блінкен знову їде до Києва. З чим він може приїхати? Як ви вважаєте, чи дійсно оцей візит Ердогана до Путіна і візит Блінкена до Києва мають між собою якийсь зв'язок? З одного боку, ймовірно, Блінкен може їхати з, власне, з темами, пов'язаними, ну, пов'язаними, можливо, теж в тому числі відновлення зернової угоди. Але не тільки цим, можливо, це і пов'язано бути з пакетом, скажімо так, додаткової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Однак я не думаю, що це безпосередньо пов'язане з результатами або їх відсутністю вчорашньої зустрічі Ердогана та Путіна. Я думаю, скоріш за все, це дещо інший трек. Туреччина не без певної підтримки США проводить власний трек з цієї тематики. Скажімо, Туреччина теж грає тут свою гру, відстоюючи власні певні інтереси не лише в Чорноморському регіоні. Тому будемо дивитися на конкретні результати, з чим приїде державний секретар до Києва. Однак ми бачимо, що будь-які спроби започаткувати чи відновити мирні переговори, вони майже нереальні нині, що підкреслив сьогодні сам президент Туреччини за підсумками вчорашньої зустрічі з диктатором Росії. Тому будемо спостерігати. Пане Віталію, а про що свідчить, так повертаючись назад, про що свідчить той факт, що саме Ердоган їхав в Росію, в Сочі, до Путіна, а не навпаки, бо першопочатково ця зустріч мала відбуватися в Туреччині, то як виходить, кому більше треба, той і їде домовлятися? Фактично в Туреччині ж Путіну нічого не загрожувало, держава не ратифікувала Римський статут, там би не заарештували Путіна. Ні, скоріше за все, не заарештували би. З одного боку, ініціатива і переговори щодо можливого візиту самого Путіна до Туреччини принаймні двічі озвучувалися з боку уряду Туреччини, тобто про їх можливість.
Якщо не помиляюсь, це в основному було в липні і серпні. 2 серпня відбулася, наприклад, телефонна розмова між Путіним і Ердоганом. Однак конкретики не було відпрацьовано. І в другій половині серпня ми дізналися, наскільки пам'ятаю, другій половині серпня ми дізналися про те, що все ж ця зустріч відбудеться в Сочі, як приблизно рік назад вона відбулася. Причому за ініціативи, чи на запрошення російської сторони, що цікаво. Тут потрібно ще наголосити на тому, що з самому приїзду Ердогана до Сочі передував візит, турне навіть нового міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, спочатку до України 25 серпня, а потім до Москви 1 вересня, де він зустрівся з ключовими, скажімо, особами чи представниками, які пов'язані з переговорним процесом по Чорноморській зерновій ініціативі і ймовірними потенційними переговірниками по будь-яким трекам, які пов'язані з потенційним відновленням мирних переговорів. Як бачимо, Ердогану залежить на тому, щоб теж відновити зернову воду, але скоріше як певно політичну політико-дипломатичну ініціативу, ніж, скажімо так, якусь змістовної частини. Туреччина надалі хоче відігравати свою роль цього медіатора. І те, що запрацювали альтернативні якісь і морські шляхи в Чорному морі, пов'язані з чорноморськими портами і з можливістю проходження через територіальні води Болгарії та Румунії. Успішність цього і, власне, показує те, що сама зернова угода потроху, можливо, навіть чи старий її формат, він потроху втрачає свою актуальність. В цьому контексті тут особливе значення набуває ініціатива, яку чіткіше озвучили на цій зустрічі, на вчорашній зустрічі, пов'язано з можливістю переробки російського зерна на підприємствах, які займаються перемолюванням на борошно. І можливістю транспортування цього борошна до найбідніших країн Африки за фінансової підтримки Катару. Тобто це ще одна альтернатива для зернової угоди, по суті. Попри те, що сторони вказують, що альтернативи, це не може бути альтернатива, якщо зернова угода запрацює, то це інший трек. Тим не менше, це фактичні дві альтернативи. Пане Віталію, це все сухий підсумок. Те, що ми знаємо, про продовження угоди не домовилися і, мовляв, немає жодної обнадійливої перспективи миру. Це, так би мовити, сухий підсумок. А що могло залишитися за кулісами цієї зустрічі? І головне, що від того Україні? За кулісами, ймовірно, ми нині можемо тільки здогадуватися, звичайно, і наводити певні гіпотези. Сигнали, які були озвучені самим Ердоганом сьогодні про те, що мир в Україні ще далеко не за горизонтом, і загострення риторики диктатора Росії, і нова згадка про етнічність президента України,
І знову ці історичні екскурси в ця міфологізація історії щодо так званих там нацистів в Україні під час Другої світової війни, Холокосту, просто вказують на те, що ймовірно, Реджеп Ердоган все ж висловлював під час переговорів певні надії на політичне врегулювання. І російсько-української війни. Росія все ж сигналізує про те, що вона абсолютно не зацікавлена в будь-якому продовженні переговорів чи відновленні переговорів. Ну і вона надалі буде просто, скажімо, так, ми вже говорили про те, що Ердоган, будучи у Росії, говорив трошки по-іншому, так? Він говорив про якісь там точки зіткнення, які потрібно шукати і так далі, комусь там треба бути м'якшому, щось там треба Росії дати, щось відмінити. Ну, розуміємо, в тій ситуації, в якій Росія зараз перебуває, не росіянам розповідати, що там відмінити і як там що їм дати, так? І з другого боку, Ердоган повернувся, трошки відійшов від цієї розмови і сказав очевидно і зрозумілу річ. Не хоче Путін цього миру. Що би не робили, він не хоче підписувати жодних угод, він не хоче виводити війська, бо він розуміє, що це для нього смертельно. Так, це його фізична смерть дорівнює одне другому. І тому він згадав, от ви вже згадали про ці слова, я просто хочу їх зацитувати, можливо, хтось впустив і не бачив. З одної сторони Ердоган повернувся додому і сказав правильні і очевидні речі, з другої сторони Путін сказав про те, що західні куратори поставили на чолі сучасної України етнічного єврея, знову цю свою антисемітську історію він почав, аби прикрити антилюдську сутність України і героїзацію нацизму і тих, хто очолював свого часу Голокост в Україні, до цього примішали. Тобто, наскільки ми бачимо різницю цих заяв, які просто артикулюють, власне, те, що Ердоган сказав одним реченням. Ну, не бачу я перспектив миру на даному етапі політичного вирішення, як мінімум, так точно. Те, що вчора Ердоган сказав щодо необхідності, так званої необхідності пом'якшення позиції України, це, скоріше, можна вважати таким риторичним зворотом, який мав би, ну, стимулювати якісь певні атмосфері якоїсь довіри на двосторонньому треку між Туреччиною і Росією. Для Туреччини цей трек відносини між Анкарою і Москвою це певний один окремий вектор, аніж там політичні відносини між Анкарою і Києвом або врегулювання або перспективи врегулювання в російсько-українській війні. Так само Ердоган, він відкрито каже про територіальну цілісність України, про те, що Крим – це Україна. Це меседжі, які звернені конкретно до певного адресату, тобто або до Києва, або до Москви. Це, скоріше за все, не буде якоюсь конкретним курсом чи конкретним кроком там Туреччини до підсилення, можливо, тиску на Україну щодо виконання певних умов зернової угоди чи тиску на Захід, висування вимог до Заходу щодо виконання вимог Росії по частковій відміні санкцій, виведення російського сільськогосподарського банку з санкцій, підключення його до SWIFT, чи там пом'якшення санкцій щодо російських доларів. Ну, там питання того банку, воно заключається не тільки в тому, що він займався сільським господарством. Це банк сина Патрушева, так? Їм просто він потрібен, аби виводити і вводити ці гроші колами і ховати їх знову. Ті, що ще можна якось витягнути і вкрасти у росіян. Ще повертаючись до питання Туреччини, але вже і України, так? Ми зараз на треку зміни міністра оборони України. Ним має стати Рустем Умєров. Про його зв'язки
певні неформальні з Туреччиною ми знаємо. Як ви вважаєте, чи повпливає це на відносини України і Туреччини в плані, ну, можливо, більш консолідованої і ближчої позиції? Знову-таки, ми бачимо, наскільки ситуація може бути непередбачуваною. Для Туреччини це, ймовірно, зрозумілий і, скажімо, зрозуміла знайома фігура, досвідчений переговорник, який знає дуже добре в прямому і переносному значенні турецьку мову. Але ми бачимо просто цю залізобетонну позицію Росії по мирним переговорам. І, то, скажімо, це на переговорний трек, можливо, не сильно вплине. Це однозначно вплине на зміцнення зв'язків на лінії Анкара-Україна. Тим більше, що пан Умеров, він брав участь, безпосередню участь на переговорних треках, принаймні по тій самій зерновій угоді. Тому як я вже казав, дипломатичні треки, вони всі залежать від стану, від того стану, який зараз є безпосередньо на фронті. Тобто, і він залежатиме від успіхів Збройних сил України, сил оборони України безпосередньо на полі. Успіх контрнаступу це буде, скажімо, більш вагомим таким чинником, аніж там зміна персоналів. Пане Віталію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися, так, підбити оці підсумки візиту Ердогана до Путіна, так, що після цього очікувати і як змінюється риторика двох, скажімо так, сильних лідерів після того, як вони побачили один другого в очі. Так, ми це все от так прекрасно проаналізували. Дуже дякую вам, а нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми у цій частині «Головного за день» із Віталієм Ярмоленком, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень.